Дорогі браті і сестри, великий праздник, святок є тепер у нас, у Римо-католіків, бо святкуємо народження нашого Ісуса Христуса. Він прийшов з неба, з високо, від всемогутнього Бога, а тепер бачимо Його, як мала дитина. Невинний, простий, але усміхається або плаче, так і є, як друга дитина. Але ангели співають, що слава Богу буде і мир нам, що дуже потребуємо. Його любов переможе все зло. Укажеться там на кінці його життя. Але уже і тепер, котрі не з очами, але з вірою бачать на нього, там вони в його серці уже чувствують самого Бога. Чи пастухи, чи троє царі, або та стара жінка Ганна там в храмі, або старий Симеон, котрі ночью і днем молилися постійно, щоб прийшов уже цар від Бога, щоб уже починалося царство Божє, де буде тільки мир, любов і істина. Бажаю вам, щоб ви теж переживали цю гарну містерію і чувствували, що Бог нас всіх дуже любить. Христос рождається, славімо Його.